У сьогоднішньому Херсоні все важче впізнати його довоєнні риси. Забиті фанерою вітрини магазинів і кафе, поодиноке світло в квартирах, мало людей на вулицях і багато руйнувань від обстрілів. Але Херсон продовжує жити. Тут люди розвиваються, займаються спортом та цікаво проводять час. У місті працюють супермаркети з широким асортиментом товарів, функціонують банки, АЗС, поштові служби, таксі, магазини косметики, одягу та інші бізнеси. Здається, вони надають звичні послуги і товари. Втім, у сьогоднішніх умовах кожен маленький підприємець тут – це сміливець. Одним із таких підприємців є Артем, який разом з партнером у Херсоні займається виробництвом одягу та аксесуарів для військових. Вони пропонують клієнтам літню і зимову форму, взуття, наплічники, спальники, шеврони та інші товари. Головною проблемою для бізнесу Артем називає безпекову ситуацію. Вони змушені були вже кілька разів перевозити товар в інший магазин. Біля однієї з попередніх локацій прилетів російський Іскандер. А біля нового місця вже вибиті вікна і пошкоджена уламками робоча автівка. Але наразі переїжджати з Херсона підприємці не планують. Попри складну безпекову ситуацію, власники вважають, що потрібні клієнтам поряд із фронтом. Ще один бізнес – пекарня у мікрорайоні ХБК, власником якої є Олександр. Після звільнення Херсона це місце стало маленьким пунктом незламності. Тут можна було заряджати телефони, коли в місті не було електрики, зігріти, купити свіжу випічку, воду та інші продукти. До Великої війни власник пекарні Олександр мав 5 таких затишних закладів. Два з них тільки починали роботу на окупованому нині лівобережжі Херсонщини. Одну пекарню, що неподалік залізничного вокзалу, Олександр був вимушений закрити через обстріли. Невдовзі чоловік узяв в оренду ресторан, у якому вдалося швидко налагодити поточні процеси і зацікавити постійних відвідувачів. Проте і його довелося закрити. У нас був ресторан еспресо на Житосевищі, але із-за того, що за останні два тижні, десь перед Новим роком, цю територію дуже сильно обстрілювали, скидали бомби, прилітав Іскандер, била арта по нашому району, у нас розбили весь фасад, поранило людину на кухні, працівника. Тому було прийнято таке рішення закрити поки заклад і працювати на доставку. На запитання, чому весь час Олександр залишався в Херсоні і зараз розвиває тут нові напрямки, а не спробував щось подібне в умовному Миколаєві, Олександр каже, що не хоче покидати рідне місто, бо тут усе своє. Проте головний магніт, який його тут тримає, це люди, з якими і для яких він працює. А це херсонський барбер Олександр, який має майстерню у старому центрі міста. Як розповідає підприємець, з початком окупації роботи значно поменшало. Постійні клієнти виїжджали з міста, а з російськими військовими чоловік намагався не перетинатися і закривав перукарню. Працював по запису для своїх. На власних заощадженнях Олександр з дружиною тягнули до моменту звільнення Херсона. Олександр працює у центрі міста, за кілька кварталів від Дніпра. Це доволі небезпечний район, проте заклад знають і відвідують уже нові постійні клієнти. Сам барбер зізнається, що звик до вибухів, але іноді буває страшно. На думку Олександра, рішення залишатися в Херсоні дуже індивідуальне для кожного. Наразі він бачить себе на своєму місці, тому пристосовується до воєнних реалій як може. Неможливо не згадати про ще один бізнес, що функціонує у Чорнобаївці, яка перебувала в окупації Росії та продовжує перебувати під ворожими обстрілами. Йдеться про кафе, власницею якого є Ганна Швець. Після деокупації Херсона ситуація в Чорнобаївці надзвичайно напружена. Село часто піддається обстрілам з боку армії РФ. Але сімейний бізнес Ганни Швець продовжує функціонувати. Служба з доставки їжі працює як у сусідніх селах, так і у Херсоні. Клієнти можуть зупинитися в кафе, а можуть замовити на дім піцу, суші, бургери та українську домашню кухню. А через декілька років Ганна планує відкрити 3 заклади в Чорнобаївці та на лівому березі Херсона. Також під щоденними обстрілами російської артилерії у Херсоні працює освітньо-тренінговий центр «Своє». Цей простір покликаний стати місцем, де кожен може відчути себе у безпеці, отримати корисні знання, психологічну допомогу, поспілкуватися з однодумцями, які разом проживають важкі будні прифронтового міста. Тут же проходять заняття з пілатесу та стретчингу для початківців.
Як розповідає тренерка Олена Григор'єва, початковою ідеєю проведення таких занять було психологічне розвантаження волонтерів, які працюють у Херсоні. Проте згодом було прийнято рішення зробити заняття загальнодоступними, аби херсонці також могли фізично розвиватися, не наражаючи себе на небезпеку. Заняття відбуваються щонеділі та є безкоштовними. Це дуже-дуже важливо зараз психоемоційно розгружатись, фізично нагружатись, бо можливості пересуватися вільно, там займатися на якихось спортивних майданчиках у нас зараз час немає. Тому ми шукаємо більш безпечні місця, де можемо займатися і жити, і розвиватися далі. Також у Херсоні проводять заняття зі східних танців. Заняття мають на меті допомогти херсонцям відволіктися від сьогоднішніх реалій та покращити своє психологічне та емоційне самопочуття. Тренерка Олена каже, що такі заняття допомагають кожному з учасників почати любити себе та дбати про свій добробут. Про себе забувати не можна, бо війна – це така штука, яка затягує в депресію, потім дуже-дуже важко з цього вибиратися. Тож я вирішила, що досить вже чекати, і досить сидіти, себе жаліти, і потрібно рухатись, спонукати дівчат, щоб всі охоче могли прийти, поспілкуватися, потанцювати, доєднатися до гарного, бо гарного в місті дуже-дуже мало зосталось.